Сьогодні Харківський інститут фінансів зустрічає делегацію з Туреччини. А вже згодом тут навчатимуться турецькі студенти. Оновлення аудиторії з сучасним технічним та мультимедійним обладнанням, а також програмне забезпечення, таке необхідне для студентів економічної галузі, відтепер мають в користуванні студенти Харківського інституту фінансів. Все це заклад одержав від турецького агентства зі співробітництва та координації при Раді міністрів Турецької Республіки ТІКА. Нам показали дуже важливу допомогу в дуже потрібне время. Нам предоставили оборудование, технические средства обучения, мультимедийную технику и программное обеспечение для оборудования двух полноценных компьютерных классов и более того. Я хочу вам сказати, що це не тільки наша допомога, не тільки наша добра послуга, але й що наша допомога відповідає нашим інтересам. Проєкт, який ми невдовзі відкриємо, буде скерований на покращення матеріально-технічної бази університету. І ми сподіваємося, що завдяки тому обладнанню, яке ви отримали, ви досягнете ще більшого успіху. Ми бажаємо вам успіхів на вашому шляху. Фірма ТІКА і з допомогою нашого уважаємого посла Турції Януша Беселя оказали таку допомогу, для того, щоб ви могли красиво, умно, сучасно обучатися в цих комп'ютерних класах. От імені Харківського міського совету, від себе лично, еще раз благодарю за ту неоценимую помощь, за то внимание, которое вы оказываете нашему любимому городу. Выражаю уверенность, что наше сотрудничество не окончится на этом этапе. Также я хочу особо поблагодарить наших гостей, которые уделяют внимание образованию, которые уделяют внимание молодежи. Это очень важный шаг в развитии не только нашей страны, но и сотрудничества между Україною і Турцією. Україна з Туреччиною мають вже достатньо довгі стосунки для успішної співпраці. За 20 років, які працює в Україні агенція ТІКА, було втілено в життя безліч проєктів загальною сумою більш ніж на 40 мільйонів доларів. Відтак було вдосконалено умови праці у закладах освіти, охорони здоров'я, а також було надано підтримку органам місцевого самоврядування. Хераланда дієбідрібнердейся, хатта... Можу сказати, що Україна і Турція можуть співпрацювати майже у всіх областях. Як відмітив пан прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час свого останнього візиту до Туреччини, співпраця України з Туреччиною може простиратися від підземних глибин до космосу. І це дійсно так. Наприклад, ми тісно співпрацюємо у сільському господарстві та тваринництві, зокрема, і навіть в оборонній промисловості. Тому що між двома країнами є багато проєктів, від яких ми можемо отримати багато переваг. На даному етапі вони знаходяться на стадії розвитку. Але ми збираємося реалізувати їх, щойно з'явиться можливість. Якщо казати про Україну взагалі, то за цей час ми втілили в життя 75 проєктів з підтримки інфраструктури освіти. 55 з них реалізовано у школах та ліцеях, інші – у видатних українських університетах, таких як Університет Тараса Шевченка, Дипломатична академія при Міністерстві закордонних справ, Академія державного управління при Президенті України, Університет Івана Франка у Львові. У багатьох університетах реалізуємо проєкти, тренінг експертів, особливо в області фінансів. Реалізуємо багато проєктів, таких як Харківський фінансовий інститут, Одеський фінансовий інститут, Київський інститут економічного моделювання для покращення інфраструктури з новими технологіями, а також обміну досвідом. В Україні, як сказав наш посол, ми працюємо над проєктами у всіх областях, зокрема обмін досвідом, наприклад, підготовка прокурорів, боротьба з фінансовими злочинами, підготовка поліцейських та інше. Це зараз йде набор іноземних студентів, підготовительне відділення працює. Тобто, ну, якби широко представлена географія, і студенти в більшості своєму неплохі. Це проблема. Іноземний студент – це проблема, тому що дуже часто… Язикова, прежде всего, вам потрібно освоїти язик обучення. І за год підготовительного відділення це дається далеко не завжди. Тобто, з колес уже на першому курсі теж приходиться углублять знання язика. И это специфика, которую мы учитываем и пытаемся негативные последствия языкового барьера преодолеть.
Якщо казати про кількість студентів за останні 6 років, то це 1000 чи 1500, навіть десь 2000 студентів, я думаю, а може і більше. Якщо спитати, у яких областях, то Україна взагалі університетський рай. Адже це одна з небагатьох країн, де кожен студент має можливість обирати для навчання саме той вуз, який йому потрібен. Турецькі студенти обирають для себе економіку, управління, медицину, інженерні галузі та багато іншого. Харківський інститут фінансів можна з впевненістю назвати яскравим представником налагоджування міжнародних зв'язків. Адже кількість іноземних студентів в цьому виші постійно зростає. Керівництво Харківського інституту фінансів наголошує, що й надалі співпрацюватиме з міжнародними закладами в інтересах студентів та держави, аби забезпечити студентам належну освіту, а державі – гідне майбутнє.